На зв'язку вже є Антон Жук, депутат Запорізької районної ради. Вітаємо, слава Україні! Героям слава! Пане Антон, ну звісно, скажіть, будь ласка, в першу чергу, загальну ситуацію за останні 24 години. Куди би ворог, куди влучав, і чи знову була масована ця от атака прифронтових міст Запорізької області? Власне, за останні 24 години були обстріли, переважно артилерійські, при це населених пунктів Запорізького району, а також неокупованих населених пунктів Пологівського та Васильівського району. Ну, власне, цих в цих двох районах дуже мало населених пунктів не окуповано. Вони по факту знаходяться на біля лінії зіткнення, і там йдуть постійні бої, дуелі, і ну, переважно артилерія, ствольна та реактивна артилерія. Тобто це напрямки і Гуляйполя, і Оріхова, власне, великих, як би сказати, помітних обстрілів міста Запоріжжя чи найближчих околиць останні 24 години не було. Саме Запоріжжя, скажіть, будь ласка, знаємо, що регулярно ворог обстрілює обласний центр. Як з комунікаціями, як з електрикою, як з першими речами необхідності, газ, вода і інші комунікації? На щастя, це все працює, комунальні служби гарно виконують свою роботу. І, власне, всі комунікації працюють, зв'язок, електрика, досить все стабільно. Ну, на щастя, тут, думаю, те, що наш регіон завжди був і залишається промисловим, забезпечило, так би мовити, такий запас прочності, міцності, так би мовити, для різних комунікацій, в першу чергу для електрики в нашому регіоні. Пане Антоне, за останні 24 години також будемо згадувати, вчора, 15 травня, орієнтовно в 16 годині, відбувся якийсь конфлікт, стрілянина військових і цивільних. Вам щось про це більше відомо? Нам відомо, власне, те, що є з новим, плюс які, знаєте, більше чутки. Я би, не знаю, ділив, якби не сприймав би за чисту монету інформацію з телеграм-каналів колишнього депутата, тому що він, в принципі, не з Запоріжжя, і враховувати, що він може мати дуже багато такої інсайдерської інформації з регіону, ну, я думаю, що це не є так. Тобто те, що він висвітлив з наявної інформації, не на 100% відповідає дійсності, власне, про характеристики самого угруповання того, там, кримінального чи напівкримінального, про його членів, чим вони займаються, де вони працюють. Ну, скажімо, ми в Запоріжжі знаємо, що частина з цієї інформації є неправдою, це раз. І друге, ми не знаємо багато деталей, тому я думаю, ті, хто не родом не з Запоріжжя, можуть знати ще менше, ніж нас. Бачив ще відео в соцмережах, що працюють нічні заклади в Запоріжжі, і дивно, тому що на вікнах цього закладу нічного виклеєні три зубці, виклеєні герб України, але молодь активно слухає російську музику. Скажіть, будь ласка, як таке можливо в такій ситуації, коли 30 кілометрів від міста постійно йдуть обстріли, гинуть українці, і це якось не спонукає молодь задуматись? Це я вибачте, пропустив це відео. Це інформація про те, що в одному з розважальних, да, закладів грає. Ну, на жаль, ми, знаєте, я завжди це пояснюю таким чином, що ще 10 років тому більше 70% людей в нашому місті, як не можна викинути це з розрахунку, вони голосували за Януковича. Чверть місць в нашій районній раді займають депутати від ОПЗЖ. В міській раді є депутати від партії Шарія, це все заборонені партії. Як ви розумієте, за них хтось голосував, вибори у нас проходять порівняно чесно, і якщо біля 30% депутатів представляють отакі політичні сили, ви можете розуміти, що населення, ну, навіть за таких умов, мабуть, так, якби так не агресивно це звучало, не на 100% вилікувалося. Але тенденція є дуже гарна, і я б хотів би сказати про хороше, що чого не було до 24.02.22, зараз, якщо в кафе зайнято там 5 столиків, то один з них буде, люди будуть точно спілкуватися українською. Зазвичай цього було набагато менше. Набагато більше української музики, набагато більше людей переходять на українську мову. Але, як ми всі розуміємо, що в суспільстві не без тих, за кого нам соромно, так би мовити, і
гарно, що це висвітлюється, що це надається огласка. Цьому я думаю, що і заклади після цього змінять свою політику. Така у мене думка є. Пане Антоне, якщо ми на секунду повернемося до тимчасово окупованих територій Запоріжщини, от відомо про те, що зараз окупанти готуються, в принципі, до контрнаступу наших сил оборони, відомо про те, що вони сконцентрували величезну кількість військових, перерили окопами все, що можна було перерити, і вичікують тепер цей момент. А що стосується підготовки цивільного населення до всієї цієї історії з контрнаступом, чи намагаються якось в інформаційному полі росіяни на тимчасово окупованих територіях просувати свої інформаційні наративи про те, що відбувається, чого чекати, яким він буде, чи намагаються, не знаю, можливо, заспокоювати, можливо, залякувати. Яка от ситуація з цим? Власне, ситуація продовжується такою, як вона вже стала, мабуть, десь 2 чи 3 тижні тому, коли вони почали оголошувати про евакуацію місцями, я так розумію, про найактивніших колаборантів і співробітників своїх адміністрацій окупаційних, там є прямо примусово, бо я думаю, там немає нестачі бажаючих також. А для населення у них є така мотивація, вони, наприклад, в населених пунктах біля Енергодару, в селах, в СМТ, в маленьких містечках, вони населенню, яке отримало російські паспорти, 10 тисяч рублів за евакуацію з цих населених пунктів. Зазвичай це південніше Мелітополя, це Бердянськ, тому що про і Приморськ я конкретно не чув, але думаю, що це теж буде логічно, якби продовженням для них, бо там є бази відпочинку, готелі, табори, тобто є потенційні місця, де розміщувати населення. Конкретно є мотивація от такою суттєвою сумою покинути свій дім для того, щоб евакуюватись разом з росіянами. Тим громадянам, які не отримали паспорти, евакуюватися не пропонують? Чи там розцінки вже будуть інші? Власне, є пропозиція, але як ви розумієте, що якщо людина утрималась від отримання паспорту вже 14 місяців на окупованій території, то таких через залякування і підвал, виключно, ви ж розумієте, 14 місяців жити на тій території, не отримувати паспорт, це людина, хіба що український прапор ще не вивісила з надписом «Слава ЗСУ», тому що ця людина чекає на прихід нашої влади уж точно. Зрозуміло. Пане Антоне, вам дуже дякуємо за цю інформацію. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю для наших глядачів, що з нами на зв'язку був Антон Жук, це депутат Запорізької районної ради.